Радикальна партія. У мене питання до шановного пана прем'єр-міністра, точніше вимога. У нас до вас вимога негайно оприлюднити меморандум з Міжнародним валютним фондом. Хочу повідомити, що я звернувся до суду із вимогою зобов'язати через суд оприлюднити меморандум. Одне із зобов'язань, яке ви там узяли, це замороження підвищення зарплат у нинішньому році. Пане прем'єр-міністр, покажіть мені того дурака, який підписав це зобов'язання. Як можна українцям не підвищувати зарплати? Як можна українцям не підвищувати пенсії? Тому я вимагаю від вас зараз прозвітувати перед усім народом. Коли ви людям піднімете зарплати? Коли ви людям піднімете пенсії? Коли ви людям дасте безплатні ліки? Коли ви людям знизите тарифи на газ? Коли ви фермерам дасте дешеві доступні кредити, щоб корів і свиней не вирізали по наших селах? Дайте відповіді на це. Дякую, дякую, Олег Валерійович, за ваш емоційний виступ. Ви запитали, де той дурень, що підписав. Я можу сказати, що дурнів немає. Тому що все, що ми робимо, шановні колеги, народні депутати, якраз для того, щоб віддати людям належне. Але ми маємо ситуацію, яка є достатньо економічно складною. В першій відповіді на запитання щодо економічної енергетичної блокади я навів конкретні приклади, що таких речей проти країни робити не можна, тому що від цього починають страждати пересічні люди. Тому на ваші запитання коли? З 1 січня 2017 року ми підняли мінімальну заробітну плату вдвічі в нашій країні. До 3200 гривень, так як я це і обіцяв зробити. Ми це зробили. Дякую вам, всім фракціям парламенту за підтримку. Наступна позиція. Що стосується інших зарплат. Ми підняли заробітні плати вчителям на 50%, лікарям на 30% вже в 2017 році. Більше того, проєктом бюджету заплановано 10% підняття мінімальних соціальних стандартів. І це означає, що це буде зроблено теж в 2017 році. А інших дій в 2017 році по питанням заробітної плати зробити дуже і дуже важко з огляду на економіку. Тобто ми вже зробили серйозні кроки. В 2018 році будемо робити наступні кроки для того, щоб підвищувати соціальний стандарт. Тепер те, що стосується тому, і не передбачається підвищення мінімальних заробітних плат в 2017 році. Більше про те, що ми вже зробили. А що стосується пенсій. Я про це вже сказав, що неприпустимо функціонування такої несправедливої пенсійної системи, яка є сьогодні. І тому ми через декілька місяців вийдемо з ініціативою для реформи, справжньої реформи пенсійної системи в інтересах українських громадян. Ми будемо просити весь український парламент, шановні друзі, підтримати ці реформи. От я щойно повернувся з Туреччини. В Туреччині є дуже багато історичних викликів, і було і раніше. Але коли мова йшла про Туреччину, про її успіх, завжди громадяни Туреччини і політична еліта об'єднувалась для того, щоб забезпечити успіх. І я хочу підтвердити, що їм це вдавалось завжди. І нам треба, замість того, щоб із середини розколювати країну, треба об'єднуватися для того, щоб працювати на українських громадян, на нашу державу, робити її успішною, економічно сильною і розвинутою. А що стосується безкоштовних ліків, ви запитали, коли ми почнемо надавати людям безкоштовні ліки. Інформую вас, що з 1 квітня 2017 року люди, які мають хронічні хвороби, на гіпертонічну хворобу, цукровий діабет другого типу і бронхіальну астму, з 1 квітня розпочнеться процес отримування безкоштовних ліків для таких хронічно хворих. Що стосується підтримки аграрного сектору, що стосується підтримки сільськогосподарського виробництва, з 2017 року ми розпочали окрему програму компенсації 20% вартості сільхозтехніки, яка виробляється в Україні. Для кожного сільхозвиробника, я маю на увазі для кожного аграрія, як він прийде, придбає українську техніку, він зразу отримає компенсацію 20% за це придбання. Тобто це теж цільова підтримка. Я згоден,
що треба більш детально, серйозно працювати над підтримкою тваринництва в нашій країні. Це абсолютно очевидний факт. І я не виключаю, що нам потрібно з вами в 2017 році буде працювати нову програму підтримки тваринництва в Україні. Що стосується кредитної політики. Наша позиція уряду є наступна. Ми вважаємо, що Національний банк України має робити більш серйозні і суттєві кроки щодо здешевлення кредитів в економіку нашої держави. Тому ми неодноразово вже це питання ставили перед Національним банком. В 2017 році покроковий план вже відбувається зниження облікової ставки, але не так суттєво, як би ми хотіли. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб ця робота була пришвидшена і ми більше отримали ресурсів в економіку нашої країни. Дякую за ваше запитання. Уряд працює на благо українських громадян. Дякую. Дякую вам. До слова запрошується Мосійчук.